нас там будут задачи убить, пошли. Возьми. Пожалуйста. З ним військово-морських сил. Спасибо. Вам дякуємо за все. Спасибо. Людина позитивна, посміхається. Слава Богу. Все, спасибо вам большое. Вітаємо. Все, спасибо вам. Дякую вам за службу. Все, подужуйте. Все найкраще. Все, спасибо. Слава Україні. Всім героям слава. Краще вже. Ну, пан, саме мене більше радує, що я з тих 8 патрулів випустити п'ятку. Ну, де? Встиг. Ну, так, да, мінус 2 сотих. Все. Ну, все нормально. Завдання виконано. Завдання виконано. Живі, здорові. Слава Богу. Слава Богу. А те, що рука, як то кажуть, є друга, так що все. Повернеться і ця? Так, воно пальцями шиває, все дамо. Вітаю вас з Днем військово-морських сил. Дякую. Хлопці. Вам дякую. Лежіть, будь ласка. Вітаю вас. Дякую. Дякую вам, служу. Олег Юрійович. Дякую. Зараз вже... Зараз краще? Та вже набагато краще вже. Заміли. А було не було. Фінальний етап. Фінальний етап. Ще чуть-чуть і... Де отримав оборону? Межа Миколаївська, Херсонська, де ви бібрід. Слава Богу, як почуваєтеся? Добре. Краще? Да. Дай Бог. Ну, дай Бог, одужуйте, будь ласка. Дякую. Дякуємо вам, ви молодці. Я буду стояти, я лежав. Це нормально, це нормально. Дякую вам. Днем військово-морських сил вітаю. Дякую. Одужуйте. Перемоги бажаю. Вона нам всім потрібна. Пожалуйста. Вітаю вас. Служу народу України. Дякую вам за службу. Одужуйте, всього найкращого. Дякуємо за ваш героїзм. До побачення. Добре, все нормально. Так, вже на паличку. Так, послявся. Де отримали? Переправа через річку Муглець на Довідівлічне. Це щоб коштувалося. Давно? 7-го. 7-го числа? Нещодавно? Так. Ну вже так нормально. Так, так. Кольор обличчя. Посміхайтесь, все нормально. Ну дай Бог, хлопці, дякую вам. І вітаю вас з Днем військово-морських сил. Дякую. Сидіть, будь ласка. Вітаю вас. Дякую. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Сергій, вітаю вас. Дякую за службу. Україна. На слава Україні. І це маленький хірург? Так, майбутнє. Сьогодні важливий день військово-морських сил, Збройних сил України. Але вітаючи наших моряків, у нас сьогодні є можливість вітати і дякувати за одужання, дякувати вам, дякувати за вашу роботу велику. Тому хочу вам подякувати, побажати вам здоров'я, яке ви повертаєте хлопцям нашим, і на ноги їх ставити. Ну і хлопчика бачу кобзар, так всій нашій державі і бажаю боротися, і тоді ми точно поборемо, як казав Тарас Григорович. Так ти звідки? Ти хто? Любомир. Любомир. А це твій батько? Це я, да. Це тато, да. Це бойовий кобзар, він з 14-го року зі мною. Якщо буде така нагода, просити вас залишити на згадку для хлопчика, щоб він потім знав, да, чим ми тут займалися. Розписуємося? Вітаю вас, Віктор Петрович. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Сергій. Іванович. Іванович, вітаю вас. Ігор, вітаю вас. Дякую. Дякую за службу. Служу українському народу. Алан Павловна, вітаю вас. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую вам. Ще раз. Слава Україні. Героям слава.